ситуацію, яка склалась у системі газопостачання в державі, та якими глобальними негативними наслідками це може загрожувати, а також що треба робити споживачам для переоформлення договорів, розповіли під час прес-конференції в ПАТ «Миколаївгаз». Протягом місяця в абонентській службі «Миколаївгазу» спостерігаються великі черги. Пов'язано це з тим, що городяни поспішають переоформити договори з підприємством, яке було реорганізовано. З 1 липня 2015 року ПАТ «Миколаївгаз» розділено на дві частини – транспортну і постачальну. З 1 июля виконує требування законодавства України. Эти две функции были разделены между двумя различными субъектами предпринимательской деятельности. То есть ПАО «Николаевгаз» на сегодняшний день с 1 июля выполняет только функцию распределения природного газа, транспортировки, иными словами, по распределительным газопроводам. Функцию поставки природного газа с 1 июля выполняет ООО «Николаевгазсбыт». Однак постачальник, як новостворене підприємство, опинився в ситуації, яка робить неможливим якісне обслуговування споживачів газу. «Миколаївгаззбут» не має коштів для фінансування таких витрат. Через несвоєчасну реорганізацію на фоні непростої ситуації, яка склалась на газовому ринку України, споживачі вже відчули дискомфорт із необхідністю переукладання договорів і витрачання на це свого часу і нервів. Більше місяця кошти, які надходять від споживачів як сплата за газ, акумулюються на рахунках ощадливих банку, але не розподіляються між учасниками ринку. За словами Богдана Стегнія, на рахунках «Миколаївгазу» заблоковано понад 3 мільйона гривень. За відсутності коштів підприємство не може в повному обсязі підготувати газові мережі області до опалювального сезону. З 1 июля 2015 року алгоритм для «Николаївгаза» і «Николаївгаззбыта» реально существує угроза развала системы газоснабжения в Николаевской области, в частности, это факт. И этот факт может наступить очень скоро, если ситуация не изменится. У такій ситуації підприємства опинились на межі колапсу. Намагаючись її урегулювати, газорозподільчі компанії України направили лист звернення до президента та інших органів влади щодо неправомірних дій Національної комісії, яка здійснює державне регулювання в сфері енергетики і комунальних послуг. Як же діяти споживачам? Чи варто стояти в черзі абонслужби для переоформлення договору? По-перше, не створювати ажіотаж. По-друге, представники газових компаній відповідні заяви анкет доставлять кожному абоненту додому, після чого необхідно буде заповнити договір. Ми 10.07 розпечатали рахунки повідомлення по Миколаєву і Миколаївській області, рознесли потребителям і по городу, по многоэтажному жилю в нас розносить гірц. Це все рознесено, де потребителі бачили свой новый лицевой счет, видели телефоны горячих линий и видели сзади на счете наше уведомление, что, какие произошли с 1.07 изменения. Особисто споживач має прийти на підприємство лише в тому випадку, якщо договір необхідно укласти вперше, тобто у разі купівлі-продажу житла, нової газифікації тощо. «Миколаївгаззбутом», який з 1 липня став постачальником газу для мешканців області, вже переоформлено 34 тисячі договорів. Це 10% від загальної кількості. У Миколаєві і області нараховується понад 348 тисяч абонентів. Роботу з переоформлення договорів планують завершити до кінця року. Інформація про процес переукладання договорів, а також графіки візитів контролерів розміщено в усіх ЖЕКах і на офіційному сайті «Миколаївгазу». Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, ТНМ.